З простих городян у патрульні та прокурори. Цього тижня у Дніпропетровську оголосили конкурс на посади одразу у міліцію та прокуратуру. У старий механізм вирішили влити свіжу кров. Ідея реформи – надати можливість молоді докорінно змінити роботу правоохоронців. Яким був старт і що отримуємо на фініші? У сюжеті Юрія Кірєва. Панцерах, мов жар зорі, 33 богатирі, та всі велетні вродливі, добрі лицарі сміливі, йдуть дозором по землі з Чорномором на чолі. Нових полісменів не казкових, а вже реальних. Два тижні тому міністр МВС із прем'єром презентували дніпропетровцям. Кашкети та значки патрульних виблискували на сонці. Самі вони підтягнуті та всеозброєні. Привезли їх зі столиці, де вже працюють наповну. Набір у Дніпропетровський загін розпочали лише цього тижня. Ми запрошуємо всіх тих, хто хочуть берегти спокій дніпропетровчан, прийти, оформитись, пройти конкурс. Іван Васючков – один з тих, хто подав анкету на службу до нової поліції. Раніше був підприємцем та працював у IT-сфері. Піти на службу його підштовхнула особиста відповідальність, каже хлопець. Нежелання перекладувати відповідальність за відбуваюче на інших. Много наших проблем, вони від відсутствия наказання за мілкі правонарушення. Да? От мусор на вулицях і так далі. Це все впоследстві викликає більш крупні правонарушення. От я хотів би, щоб цих мелких правонарушень їх стало гораздо менше. Суть розпочатої реформи – створити у містах єдину патрульну службу замість ДАІ та ППС. Для Дніпропетровська набирають 1100 працівників. Спробувати себе у новому підрозділі можуть як чинні міліціянти, так і новачки. Вчити новобранців обіцяють за європейськими стандартами, а мотивувати – зарплатнею. Сьогодні анонсована зарплата 6-8 тисяч для будущого офіцера патрульної служби поліції. Це те, що заложено в бюджет для забезпечення зарплатного фонду співробітників поліції міста Дніпропетровська. Цього ж тижня закінчується прийом документів від кандидатів на посади керівників місцевих прокуратур та їхніх заступників. За реформою на Дніпропетровщині і 48 відомств утворять 13. Очільників відбиратимуть також за відкритим конкурсом. Шанс дають юристам з 5-річним та прокурорам із 3-річним стажем. Дмитро нині працює в органах, вирішив спробувати себе на посаді заступника. Вибір району мотивує опікою про батьків. Вибір був з 4 районів, вибрав, який ближче до батьків. Щоб було спокійно і на старості може літ. Документи приймають також від всіх охочих. Втім, остаточне слово буде за Києвом. На розгляд Генеральному прокурору України 3 кандидати на кожну з посад. Вирішальне слово буде за Генеральним прокурором України. Потреба реформувати правоохоронну систему назріла давно. За статистикою Державного реєстру, з 2011 року за корупцію було засуджено 1011 співробітників органів внутрішніх справ. Прокурорів менше – лише 22. Найчастіші злочини – зловживання посадою та вимагання хабаря. Корупція, во-первых, абсолютно везде, абсолютно во всіх структурах. Безответственность і безнаказаність порождають как бы, все більше правонарушення. Правоохранительні органи необхідно реформувати, притом вчора. Максим Говоруха 13 років прослужив прокурором на Луганщині та Чернігівщині. Цьогоріч звільнився через люстрацію. На його думку, призначення на відповідальні посади новачків без прокурорського досвіду може призвести до непрофесійних рішень. На органи прокуратури по-прежньому возлагається обов'язаність надзору за органами внутрішніх діл, проводячими досудебного слідства, також в дальнейшем це підтримання государственного обвинення. Ну, зможе ли цей чоловік приймати рішення, від яких залежить судьба людей, ведь это тоже нужно понимать. Небезпека ще в тому, що працівники, які побували в порочній правоохоронній системі, можуть переносити звички зловживання посадою на нову службу. Також новоспечені правоохоронці можуть потрапити під тиск близьких. Окруження чоловіка, який піде в нові структури, з нової мотивації, як воно буде вести себе по відношенню свого кума, друга. От тут може бути ще давлення, може бути не таке очевидне, але, тим не менше, явне давлення зі сторони дуже близьких людей. У Грузії, досвідом якої надихнулася Україна, реформа правоохоронців пройшла за схожим сценарієм. На це в них пішли 2 болісні роки. В Грузії привели солених молодих ребят. Їх простимулювали заробітною платою. Там були дуже великі заробітні плати у чиновників. У молодих ребят, молодий парень, який, грубо говоря, сидів вдома, знаєте, да, там плівав семечки і пив пиво, представьте, да? І цей молодий чоловік
пришел в полицию, то есть он уже себя чувствует чином выше. Не важно, что он патрульный, важно, что он может быть полезным обществу. Чи стане така казка явою на Дніпропетровщині, побачимо вже у листопаді. Саме восени мають прийняти присягу новобранці до поліції. Юрій Кіреєв, Іван Біленко, Сергій Сивко. Деталі підсумки.